До всесвітньої акції «День музейного селфі» краєзнавчий музей долучається вже всьоме. Таким чином пропонують відвідувачам весело провести час та заохочують якомога більше людей завітати до них. В стінах закладу кажуть, якщо рахувати за всі роки, то кількість людей, які зробили селфі біля експонатів, вже сягнула 200. Музей дуже цікаві музейні експонати. І багато у нас і фотозон є, і просто ви можете з експонатом, наприклад, з нашим левом сфотографуватися, або з динозавром, або зі скіфом, або з козаком і так далі, і так далі. Дуже багато цікавого в музеї, тому коли діти приходять або дорослі, вони завжди з нашого музею виходять і кажуть, що музей – це круто. Акція приваблює і дорослих відвідувачів, і дітлахів. Приходять навіть цілими класами, як от учні однієї з Миколаївських гімназій. Минулого року їх також зацікавив день селфі. Минулого разу нам дуже сподобався динозавр, да, з пляшок, то ми там робили біля цих кришечок, да, з усім класом і по отдільності. А от де вийдуть найкращі світлини? Про це роздумують заздалегідь. Мені сподобались кораблі, і сподобався цей лев, і там, де ще був такий, як міні-кабінет. Як думаєте, багато лайків набере ваша фотографія? Думаю, так. Бажаємо. 4 мільйони. Не бажаємо, нормально, а так нормально і буде. Інші про селфі-день чують вперше, але відзначають, така акція дійсно потрібна. Багато людей проводять зараз час у соціальних сітях. Я сама веду свій блог, тому коли я розміщу фотографії, багато людей зможуть... Хтось подивиться просто фотографія, хтось прийде до музею і відвідає його. Насамперед тут багато, так багато експонатів, що тут можна ходити місяцями, мені здається. І кожен раз знаходить для себе щось нове. Мені все подобається в музеї, мені так хочеться знати. І я давно у мами просила в музеї. Як ти думаєш, ваше селфі багато лайків набере? Да. Мільйон. Акція триватиме ще до 23 січня. Світлини потрібно викладати у своїх профілях у Фейсбуці або Інстаграм, а також на сторінці краєзнавчого музею. Обов'язково треба проставити хештеги «Museum Selfie Day» та абревіатуру «Музею МОКЕЄМ». Переможців оголосять 25 січня. Їх буде троє. Серед призів – безкоштовне відвідування нової виставки, що присвячена сафарі, музейні ігри та література. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».